Доброго ранку, шановні вболівальники. Розпочинається третій заключний ігровий день другого раунду Закарпатської молодіжної хокейної ліги. Відкривають сьогодні день гра між командами хокейного клубу «Каунас» Республіка Литва і командою «Мішкольц» Угорщина. Народна команда «Каунас» захищає Юрій Каменавська. Народна команда «Мішкольц» захищає Левенка Пікету в номер
перший Колюса Куцевичуса, номер 22, шайбу закинув Генрі Мікеліс, номер 91, Колюса Кау.
турнірі.